Рівняни вперед, прапори догори, червоне і чорне – наші кольори. Максим Коломис презентує свій варіант тексту гімну. Рівненський музикант та журналіст участь у конкурсі Народного клубу «Верес» вирішив брати, не вагаючись. Ну, коли я писав текст, я хотів, щоб воно було якось молодіжно, драйвово, енергійно. І пишучи, я уявляв, як це якісь вболівальники, які справжні ультраси можуть співати. Тобто я в першу чергу на цю когорту вболівальників розраховував. Любов Шевчук – одна із двох жінок-учасниць другого етапу конкурсу гімнів. Цікавитися футболом загалом та рівненським «Вересом», зокрема, вона розпочала завдяки захопленню чоловіка. Тому і текст Славню писала від душі. Це є своєрідна форма підтримки, способу життя, захоплень людини, яка зі мною поруч. Це є творча, щира підтримка команди, яка прославляє наш край. Загалом, за результатами першого етапу конкурсу, до півфіналу потрапили 10 кращих робіт. Серед авторів, як відомі на Рівненщині письменники та музиканти, так і пересічні вболівальники. Відродилась команда народна, заповідна рівненська мрія, і на кожну гру переможну надихає Несвицька Марія. Оцінюють їхні презентації представники правління та дирекції клубу, наглядової ради та такі ж футбольні фани. Це так буде суб'єктивне судження. От яке припаде, ляже мені на душу, як фанату «Вереса», за те їм я й проголосую. У нас насправді буде 10-бальна система, тобто 10 учасників, 10 гімнів. Те, що мені сподобається найбільше, отримає 10 балів, те, що найменше – один. І так, як на Євробаченні. Більшість присутніх на засіданні членів журі вже виставили свої оцінки учасникам. Щоправда, остаточне рішення вирішили оприлюднити лише у п'ятницю, аби долучити до голосування і музичних експертів журі, які з різних причин не зуміли взяти участь у презентації. Ініціатива перестала бути просто проєктом. Це вже об'єднання людей. Сьогодні ми були свідками об'єднання творчих людей, які небайдужі і запропонували свої варіанти. В цих текстах є енергія та, яка об'єднує, і та, яка створює. Це от енергія рівнян, які сьогодні готові перемагати. Автор тексту, що переможе у конкурсі гімнів, отримає 10 000 гривень. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».